Судові засідання у справі вбивства Михайла Глеби тривають. Наразі через неявку судмедексперта та одного із свідків сторони захисту обвинуваченого було прийнято рішення розпочати вивчення письмових доказів. Постанова про визнання предмету речових доказів, відповідно оглянуті та вилучені в ході оглядання місця події, речові докази, речі визнані речовими доказами і приєднані до матеріалів кримінального провадження. Найбільше суперечок виникло навколо протоколу огляду килимка із машини таксиста, який у ніч вбивства підвозив обвинуваченого. Сторона захисту обвинуваченого вважала такий доказ недопустимим через те, що, на їх думку, слідчими був допущений ряд помилок. Під час вилучення цього корка, як показав слідчий, як показав свідок, були відсутні поняті. Свідок зазначив, що був присутній експерт, який стажер і який знайомий. На місці події на вулиці жодного протоколу огляду не складалося. Цей протокол вже складався пізніше у кабінеті слідчого. І як повідомив свідок, що у його присутності він бачив, щоб коврик, який було вилучено, пакувалося у спецпакет. Це не відповідає дійсності. Коврик вилучений дійсно оглядом місця події. Про що зазначено, відповідно є документ, який засвідчує присутності кого. І проводилася відповідна слідча дія. Запитання також колеги точно було, чи упаковувався коврик. Він сказав, що так, було поміщено до спеціального поліетиленового пакету, до чого впечатаний, і вже сам протокол, каже, дав в кабінеті підписаний. Тобто він вилучений належним чином. Заслухавши всі сторони, колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила. Клопотання захисника задоволити частково, приєднати дане клопотання до матеріалів кримінального провадження, роз'яснити, що відповідно до статті 85 Кримінального процесуального кодексу України дане рішення буде прийнято при ухваленні судового рішення в комплексі з оцінкою інших доказів, які наявні в матеріалах кримінального провадження. Наступний доказ, на який адвокати обвинуваченого подали клопотання про визнання його недопустимим, були зрізи нігтів самого обвинуваченого. Порушення заключається в тому, що грубо порушено право на захист. Це по-перше. Під час проведення будь-яких слідчих дій у справах по обвинуваченню особливо тяжких злочинів, стаття 52 Кримінального процесуального кодексу передбачає обов'язкову участь адвоката у підозрюваного Мішко Едора Андрійовича, вилучено зрізи з нігтів правої та лівої руки. Жодного опису, ні скільки зрізів, скільки зрізів з правої руки, скільки зрізів з лівої руки. Жодного опису, що ці зрізи мають на собі будь-які ознаки будь-якого нашарування, чи то крові, чи то іншого нашарування. Крім того, відсутня фото-відеофіксація, що також є обов'язково, відсутні спецпакети під час відібрання. Щодо доцільності цього письмового доказу суд також ухвалив. Доказ питання захисника мають судоволити частково з урахуванням вимог статті 89 Кримінального процесуального кодексу України приєднати клопотання до матеріалів кримінального провадження, вирішити питання щодо належності допустимості даного доказу під час ухвалення судового рішення на речі кімнаті з урахуванням оцінки всіх наявних матеріалів кримінального провадження доказів. Вже у понеділок відбудеться наступне судове засідання, на якому допитають судмедексперта та продовжать розгляд письмових доказів.